Для чого поліцейські Гонконгу використовують синю фарбу? На що здатен новітній шумовий радар? Та чим замінили стриптизерок у французькому нічному клубі? Про це та інше далі в нашому огляді. У Гонконгу поліцейські застосували водомети і сльозогінний газ проти демонстрантів. Тисячі активістів, що виступають за збереження широких прав автономії, проігнорували заборону та зібралися в центрі міста вже 13-ті вихідні поспіль. Водою з синім барвником, що потім допомагає ідентифікувати протестувальників, силовики спробували відігнати людей з урядового кварталу. Натомість учасники акції підпалили барикаду, зведену на дорозі біля штаб-квартири поліції. У паризькому передмісті тестують шумовий радар. За допомогою цього пристрою місцева громада хоче вгамувати порушників спокою – мотоциклістів, що гасають з гучно працюючими моторами. Пристрій не тільки визначає надмірний рівень шуму, а й ідентифікує кермувальника та дозволяє виписати штраф. Поки що новітню систему використовують лише для усного попередження. Чекають, коли парламент узаконить використання таких девайсів. А у іншому французькому місті Нанті роботи опановують сферу дорослих розваг. Стильні гуманоїди влаштовують запальні танці на пілоні у тамтешньому нічному клубі. Адміністрація запросила електронних танцівників, щоби відзначити 5-річчя закладу, а також увійти в історію як перший клуб, що пропонує таке шоу. Дівчата ж, що досі працювали на сцені, конкуренції з боку роботів не бояться, адже захват глядачів від їхніх виступів не згасає. У товаристві гарних дівчат та кавунів. Так, президент Білорусі Олександр Лукашенко зустрів 65-ліття. У свій день народження керманич країни вирушив на присадибну ділянку збирати баштанні. Допомагала йому прес-секретарка та співробітниці служби ділового протоколу. Усі як одна – модельної зовнішності. Красуні хвацько хапали по дві смугастих ягоди за раз. Як повідомили на офіційній сторінці президента, через не надто сонячне літо цьогоріч кавуни вродили не дуже. Політали всередині бурі. Американські пілоти відчайдухи показали відео проходження літака крізь так зване око урагану. Це зона відносного спокою всередині буревію. Екстремали пронеслися через ураган Доріан. Стихія вже вдарила по Багамах та ось-ось дістанеться Флориди. Мешканцям штату порадили готуватися до евакуації. Позаяк, за прогнозами синоптиків, цей ураган набере надзвичайної сили.